Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про унікальну школу волонтерства, яка пройде у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/media/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії організаторка школи волонтерства Єлизавета Пархоменко та комунікаційна асистентка відділу регіональних програм Української волонтерської служби Анна Волкова. Вітаю вас. Вітаю. Пані Анно, розкажіть, будь ласка, що собою представляє сама школа волонтерства, з якою метою вона організовується саме у Дніпрі? Залюбки, поділюся. Школа волонтерства – це дводенна навчальна подія для тих, хто тільки починає свій волонтерський шлях, хоче загалом більше про нього дізнатися, про волонтерство, спробувати його на практиці. Для когось це такий перший досвід може бути, для когось просто якийсь новий вид волонтерства дізнатись для себе, розвіяти міфи про нього і тому подібне. Пані Єлизавето, які основні цілі цієї школи волонтерства, для кого вона взагалі? Ми очікуємо, що молоді люди, молодь, яка законодавчо визначена у нас від 14 до 35 років, прийдуть до нашої школи і взагалі для себе зрозуміють мету і цілі волонтерства, які ми розвіємо. А дуже хочеться, щоб ми побачили саме в тих людях, які до нас прийдуть, неймовірне бажання, бо від бажання насамперед дуже багато залежить в повсякденному житті. Ми хочемо довести цим людям, що волонтерство – це не щось таке складне або страшне. Цим може займатися буквально кожен, і частинку цього добра, який вони перенесуть в світ, вона змінить його. Дійсно, бажання дорівнює ціль, можна сказати. Пані Анно, чим особлива дана школа, чому саме може навчити, чому вона необхідна? Адже зараз, можна сказати, кожен від малого до великого з початку війни так волонтерить. От чим особливість саме цієї школи? Це дійсно так, кожен з початку війни волонтерить, і тут в цьому і полягає такий родзинка цього, тому що хтось може волонтерити і не знати про це, хтось може навпаки не волонтерити, але хотіти долучитись і не знає, як саме. І на цій школі волонтерства ми розповідаємо про конкретні характеристики волонтерства, в чому воно полягає, розвіює якісь стереотипи про нього і прояснює загалом це все. Ось, тому також розповідає про законодавче таке підґрунтя волонтерства, і це дійсно важливо для всіх, хто як і вже знає щось про волонтерство, так і тільки хоче долучитись. Зрозуміло, дякую. Пані Єлизавето, анонсуючи подію, так, школу волонтерства, зазначили, що буде представлена історія саме початку руху волонтерства як в Україні, так і в світі. От поділіться трошки з цими подіями, звідки все зародилось, як все почалось і в чому заключається саме волонтерство. Ну, поняття волонтерства знайоме українцям, мені здається, кожному, як зазначила вже Анна, від мала до велику. І дійсно, волонтерський рух в Україні – це такий дуже значущий показник того, як простий народ зможе змінювати події в своїй країні. Кожен, от я можу сказати на своєму прикладі, зі школи нас привчали, не те, що привчали, просто показували, як то може бути. Ми пляли сітки з 14-го року, а вже коли це сталося більш повномасштабне вторгнення у 22-му, то тут може сказати, що кожен знайшов себе в якомусь волонтерському рухі. Але ми все ж таки проєктуємо нашу школу для того, щоб показати, що волонтерство, воно буває різним. А в Україні більш розвито і соціальне волонтерство, і військове волонтерство. Але ми також хочемо показати про приклади екологічного, наприклад, волонтерства, культурного, івент-волонтерства, те волонтерство, яке відбувається на заходах. Тобто ми хочемо розвіяти для наших учасників поняття те, що волонтерство – це не просто якась його особливість, якийсь його вид. Волонтерство насправді дуже-дуже розгалужене поняття. Дякую. Пані Анно, от ви зазначили, що будете так відходити від стереотипів самого волонтерства у цій школі. От яких саме стереотипів ви виокремлюєте і чого саме можна буде позбутись на цій школі волонтерства? Загалом найпоширеніший стереотип про волонтерство – це те, що волонтери мають отримувати заробітну плату. І це абсолютно не так, адже одна з таких складових волонтерства – це те, що це неприбуткова діяльність. От, якщо говорити про інші стереотипи,
то це також те, що входить до волонтерської діяльності, а що ні, тому що є досить тонка іноді межа між благодійністю і волонтерством, проте це різні поняття, і саме в таких тонкощах і будемо розбиратися на школі волонтерства. Дякую. А з чим буквально от буває плутають саме люди, коли хочуть стати волонтерством і розуміють, що це, можливо, не той напрямок? Загалом про не той напрямок тут радше сказати, от як говорила Єлизавета до цього, що волонтерство досить різноманітне, і тут буває так, що люди просто знаходять не той напрямок для себе, вони от спробували щось одне, їм не дуже сподобалося, і думають, що ну все, волонтерство не для мене. Однак воно дійсно дуже різноманітне, і кожен може знайти щось своє. Дякую. У школі волонтерства буде проведено акцію. Пані Елизавета, розкажіть, яку саме, що це за акція? Це прекрасніша, унікальна, на мою здається, думку акція. Ми її перетнаємо з організацією, яка робить з одноразок, які палять. Вони вже не придатні для використання, але вони їх перепарюють і роблять повербанк для військових, які потім передаються в частину. І ми якраз волонтерами поїдемо на локації цієї організації і будемо виготовляти повербанк разом з ними. Наскільки це об'ємний процес? За скільки можна це зробити? Якою командою? Скільки рук потрібно для цього? Ну, дивіться, наші учасники, яких буде більше 25 осіб, вони за 3-4 години разом з організаторами зможуть перепаяти повербанки і надіслати їх. Ми їх якось промаркуємо, щоб вони бачили саме свій вклад у розвиток країни, розвиток волонтерства і саме в допомогу військовим. Потім куди їх направлятимете, як будете визначати потреби саме куди військовим, яким це потрібно? Військові частини, які саме безпосередньо знаходяться на нулі, на гарячих точках, і будемо направляти саме їм. Дякую. Пані Анно, скільки триватиме навчання у школі волонтерства? Як все виглядатиме на практиці? Навчання триватиме 2 дні, як вже зазначила спочатку. І загалом, з чого воно складається, програма, трішки про це розповім. Так. Перша частина першого дня, перша така половина його, це нетворкінг, знайомство між учасниками та організаторами, тому що саме це сприяє такому комфортному налаштуванню на все подальше навчання. Друга половина першого дня складається з навчально-теоретичної бази такої, там, де і розповідатиметься основи, види і тому подібне. Ось, на другий день буде перша його половина складатися саме з волонтерської акції, як уже зазначила Єлизавета, яка саме буде акція. От, і після цього третя частина, точніше четверта його, вона полягає у такому нетворкінгу теж, але на рівні всього міста, не лише серед учасників, а щоб знайти спільноту саме серед волонтерів і тих ініціатив, які відбуваються у місті, щоб потім не просто поволонтерити там на цій школі і забути про це, а тримати це і продовжувати таку діяльність. Акумулювати, можливо, так, ці набуті знання. Так, так. Дякую. Пані Лизавета, хто виступатиме тренерами в цій школі і які основні загалом напрямки роботи волонтерської саме будуть там закладені? Волонтерська школа – це проєкт, який більше зглужений, він проходить по всій Україні, наприклад, в 2 та 3 березня буде проходити вона в Дніпрі та в Обухові паралельно. І тренери – це саме ті люди, які мають вже безпосередній досвід і волонтерства, і викладання на подібних школах, на різних напрямках і в різних містах. А у нас будуть тренери, які вже викладали до цього, які вже знаються на цих всіх програмах. Наприклад, одна тренерка, вона дуже багато волонтерила по програмі Erasmus, і може б вона поділиться цим досвідом саме у нашій школі. Так що так. Так, зрозуміло. Цікаво також, з чого взагалі ваше волонтерство почалось, чи воно скільки вже триватиме, от поділіться історією. От ви трошечки зазначили, так, розкажіть, як саме вас затягнуло волонтерство, і Анна також поділіться цим. Мій волонтерський шлях, як я вже зазначала, почався саме зі шкільного ще віку. Це було більш соціальне волонтерство. Ми зі школою збирали з якихось свят. От у нас, наприклад, приходило свято Маслиці, і ми потім збирали гроші, які ми з цього виручили, і закупали необхідні продукти для будинку Сейт.
і відвозили їм, комунікували саме, давали підтримку як і фінансову, і моральну тим дітям, які опинились в такій складній ситуації. А потім, коли вже був завершений етап шкільного віку, я подалась більш в волонтерство. Ми з командою дуже багато проводили, допомагали в проведенні різних свят, фестивалів, саме дні міста, спортивних марафонів, різного взагалі етапу, різного масштабу і рівню. І з початком війни, як все і почалося у багатьох, шлях волонтерства у мене це продовжувався більш в такому військовому волонтерстві. Ми допомагали комунікувати між тими людьми, яких треба було вивезти з гарячих точок, ми допомагали у поставленні продуктів. Так? Так, правильно. І, в принципі, ми продовжуємо з цими напрямками і в школі волонтерства, і хочемо навчити саме молодих людей ті точки, в які можна податись. Бо інколи є дике бажання щось зробити гарного і доброго, але не знаєш, з чого почати. От саме для таких людей і ми і створюємо школу волонтерства. Дякую. Пані Анна, поділіться власним досвідом волонтерства. З чого все почалося? Мій досвід почався ще так само. З шкільних років пам'ятаю, що ми брали участь у різноманітних благодійних ярмарках, пекли смаколики і продавали їх, і потім кошти перенаправляли на дитячі будинки, або ж в притулки. Після цього також моя волонтерська діяльність особливо активізувалася вже з початком повномасштабного вторгнення. Я волонтерила в гуманітарному штабі і буквально майже жила там перші місяці, тому ось так от після цього і затягнуло особливо. Можна сказати так, під час вашого розвитку такого волонтерства все одно змінювались напрямки відповідно до затребуваності та потреб, які зараз існують в країні. Пані Анно, що саме допомагає стати успішним волонтером, на вашу думку, що означає саме це поняття «успішний волонтер»? На мою думку, поняття «успішний волонтер» загалом досить спірне, тому що не можна бути успішним і неуспішним, оскільки кожен внесок важливий, він може бути більшим, він може бути меншим, але саме з маленьких наших дій і складається весь глобальний вплив. Тому успішний волонтер – це головне, щоб ти був задоволений тим, що ти робиш, своєю діяльністю, впливом, і твоя діяльність дійсно приносила користь. Ось це успіх. Дякую. Пані Елизавето, ваше бачення значеності сьогодні волонтерства, волонтерських рухів та самих волонтерів в Україні? Не можна якось недооцінювати значимість волонтерського руху на сьогодні в країні, бо саме ми бачимо, що на волонтерах сьогодні багато чого тримається і в буденному житті українців, і в саме військовій спільноті. Всі бачили ці звіти, всі бачили ці якісь збори неймовірні, які саме показують єднання українців. Тобто, якщо ти допомагаєш навіть волонтерам, які потім допомагають військовим, ти вже можеш вважати себе волонтером. Без тебе не відбувалось таких значущих змін у нас в країні, і в суспільстві. І я вважаю, що волонтерство – це саме про єднання. Бо в єднанні йде сила, з якою ми можемо перемогти. І я вважаю, що от таким значущим ключом до нашої перемоги також є єднання, і єднання саме в волонтерстві. Дякую. Пані Анно, в цій школі волонтерства хто може брати участь? Чи є певні якісь вимоги, поради для учасників, як їм? Саме конкретних вимог таких немає, однак, як я вже сказала, цільова аудиторія – це більше ті, хто починають волонтерський шлях. Відповідно, щоб цим людям було цікаво саме на цій школі, це ті, хто хочуть лише почати або ж початківці. Однак, крім того, ми не маємо таких конкретних обмежень, тому можуть бути і ті, хто вже там волонтерили, але хочуть підсилити саме якусь із складових, наприклад, теоретичну базу, хочуть більше дізнатись, бо на практиці пробували, а от такого не вистачає. Досвіду та навичок, можливо, так. Пані Лизавето, ви зазначили, що триватиме 2 дні школа волонтерства, чи якщо учасників буде і бажаючих брати участь більше, можливо, будете продовжувати, а можливо, повторювати цю школу волонтерства, які плани її надалі?
У нас в планах є трошки зміна формату самої школи. Тобто ті учасники, які змогли побачити цю школу волонтерства впродовж 2 днів, вже отримали якісь базові навички, вони зможуть далі розвивати свої знання. Ну, по-перше, вже на практику з нашими благодійними місіями та заходами. А по-друге, ми плануємо випустити курс на платформі або Prometheus, або це буде просто як довідник волонтера. А також ми плануємо випустити гру «Волонтерологія», яка вже буде трошки нагальніше розвивати навички волонтера в різних, знову ж таки, секціях волонтерства і в різних таких каверзних, можливо, питаннях. Тобто різні нестандартні ситуації і різні напрямки їх вирішення. Підхід. Дякую. Пані Анно, як потрапити на цю школу волонтерства? Розкажіть. Потрапити можна дуже просто, зареєструватися на неї. Є Google форма, берете і реєструєтесь. Де її знайти? Або ж в соцмережах, або ж на сайтах. Так, і ми розмістимо також на нашому сайті Open TV Media це посилання на Google форму, щоб обов'язково всі бажаючі могли потрапити. Пані Єлизавета, що в підсумку дасть ця школа волонтерства її учасникам? Ми сподіваємося, що окрім таких базових, по-перше, ґрунтовних знань, по-друге, досвіду волонтерства, ми сподіваємося, що ми зможемо замотивувати учасників нашої школи творити добре і надалі і розвивати волонтерський рух в Україні, можливо, за кордоном. Але головне, щоб оця дзинка волонтерської діяльності глибоко запала всередину наших учасників, і вони зрозуміли, що саме від них залежить багато чого, і щоб вони просто не сиділи з розумінням цього, а йшли далі і робили добрі справи і в всесвіті, в Україні і так далі. Дякую. Пані Анно, поділіться якимись історіями от волонтерів, які вражають, можливо, які запам'ятались, закарбувались Україні, дніпрянам. Ті, які дійсно зараз місія їхня дуже прям важлива і без них от просто ніяк. Дуже багато насправді таких історій. Звісно, найбільше вражають ті, хто безпосередньо наражають себе на небезпеку своє життя, ті, хто волонтерять в таких прифронтових особливо територіях. Однак є багато вражаючих історій і тут у нас, як ті ж самі бабусі, які там печуть дивовижну кількість пиріжків, потім їх або ж продають за дуже низькими якимись цінами і ці гроші, ну, або ж гроші потім передають, або ж самими продукціями допомагають. От, волонтерять діти так само. Є багато проєктів, як і шкільний урок волонтерства, де діти дізнаються про волонтерство і потім втілюють це і на своїх однокласників поширюють цю таку культуру волонтерства. І потім також для батьків залучають. Ось дуже багато насправді таких дивовижних історій волонтерства, і це прекрасно, я вважаю. Дякую. Пані Лизавета, чи є у вас такі історії? Я хочу додати тільки до Анни те, що дійсно кожен зараз займається волонтерством в той чи іншій мірі. Або донатить, або, от, наприклад, у мене є знайома, яка от у неї є свій бізнес, вона підприємець, але у вільний час вона так себе заспокоює, коли прильоти, я їй пишу, ти як, там все нормально, а вона пише, ні, все нормально, я в'яжу. Ну, тобто у людини не так багато часу, щоб щось робити, але дають по Дніпрі таке замовлення, там або нав'язані шкарпетки, або на рукавички, або на такі великі шкарпетки, які можна вдягати хлопцям на апарати. І вона просто в'яже так, щоб відчувати свою значимість, не те, що значимість, а відчувати свою причасність до цього. Вона могла б задонатити, наприклад, цю велику суму, вона просто вийшла руками так знімати стес і в'язати. І насамперед таких історій дуже багато. Від тих людей, які відкривали свої гуманітарні штаби або допомагали в цих гуманітарних штабах, до людей, які вивозили, наприклад, людей з гарячих точок, з різних вже зруйнованих населених пунктів. Волонтерство зараз в кожному, але на різних етапах цього світосприйняття. І саме хочеться, щоб і наша школа, і головною місією довести було те, що треба це в собі розвивати, треба й далі йти, віддавати трошечки більше. Воно до тебе насправді дуже великим кешбеком і повертається, бо мало того, що тобі дуже приємно від того, що ти зробив добро, тобі ти ще бачиш, як це добро змінило світ, і тобі від цього ще набагато приємніше.
Чудові слова, дякую вам за це. Паняно, зазначте наостанок, анонсуйте, де, коли та як відбуватиметься школа волонтерства і як до неї долучитись. Добре, школа волонтерства відбуватиметься 2-3 березня у Дніпрі. Точне місце проведення буде повідомлено саме відібраним учасникам з питань безпеки. От, і зареєструватися можна за посиланням, яке буде прикріплено у вас на сайті, а також на сайті Української волонтерської служби і в соцмережах, як Української волонтерської служби, так і хелперів Дніпра. Дякую. Разом до перемоги волонтеримо, акумулюємо всі свої сили на перемогу України. Дякую, що завітали. Нагадуємо, сьогодні говорили про унікальну школу волонтерства, яка пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії були організаторка школи волонтерства Єлизавета Пархоменко та комунікаційна асистентка відділу регіональних програм Української волонтерської служби Анна Волкова. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.